Асоціація служби організації інфекційного контролю відзначила лікувальний заклад Сумщини одразу двома престижними нагородами. На сьогоднішній день статус таких двох відділень – чиста лікарня, безпечна для пацієнта, статус такий отримують урологічне відділення і операційний блок. Наша лікарня, скажімо так, враховуючи те, що провела дуже велику роботу, кропітку, і цю роботу проводили абсолютно всі працівники нашої лікарні і всі ви, хто присутній тут. Мені дуже приємно, що ми з вами перші в Сумській області. Аби присвоїти почесний знак, перевіряють санітарно-епідеміологічний стан, роботу персоналу, якість прибирання та ефективність обладнання. Довіру незалежних аудиторів заслужили 157 відділень закладів охорони здоров'я з-поміж 3 тисяч лікарень по всій Україні. Що головне для отримання статусу? По-перше, це дозуючі системи для гігієнічне мило, антисептик та диспенсер закритого типу для рушників. Також двовідерна система прибирання, згідно з 236 наказом МОЗ, і ємності для знезараження. Фахівці додають, європейських стандартів чистоти досягають лише завдяки сумлінній праці медперсоналу, що досконало засвоїв правила попередження інфекцій. Те, що завідувачі відділенням також цінують працю медичних сестер, молодших медичних сестер, і придбавши ці системи ВРМОП для полегшення праці свого персоналу, теж говорить про те, що нас цінують, нас поважають, за що ми дуже вдячні. Пацієнти чистоту у відділенні підтверджують, говорять, завдяки їй швидше встають на ноги. Думаю, що якщо б не в цій лікарні, то на поправку я б вже не пішов. Ну, ви бачите. Хоча б ця палата, кроваті, в інших лікарнях, ви мене звиніть, такого немає. Дуже благодарен, починаючи від молодшої медсестри до завідуючого. Статус найчастішого відділення не безстроковий. В закладі часто проводять перевірки, і якщо гігієни не дотримуються, звання можуть відібрати. Честі будемо нести це звання, і вас не підведемо. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ.